Так званий собачий паркур назвали на його честь «Тредстайл». Як живе пес, який стрибає з дахів, бігає по стінах та лазить по деревах. Стаффордський тер'єр. У родині Гена стаффордський тер'єр з'явився 3 роки тому. Хлопець купив цю саня на одному з річ Мустафа. Назвали її Тредом, скорочений дизель Мустафа. А знаю з Тредом у всьому світі. Відео, де пес демонструє свої навики, є одним з найпопулярніших в інтернеті. Собака, видно, що з нею займається, хороша техніка. Нам дуже подобається. Я би хотіла мати таку собаку, як Тред, і він сильний, тому що я би хотіла мати собаку і тренувати його.